Російські нелюди продовжують знищувати Донеччину. Так, в період з 13 по 14 січня у Покровському районі дві людини отримали поранення в Авдіївці та в Очеретиному. Пошкоджені два приватні будинки в Красногорівці. Корахівська громада сім разів потрапила під обстріли. Мирноград зазнав ракетного удару. Пошкоджено готель і три будинки. За інформацією голови Донецької ОВА Вадима Філашкіна в Краматорському районі обстріляно 9 населених пунктів. У Бахмутському районі пошкоджено 4 будинки у трьох населених пунктах.